Другий день у нашому місті проходять матчі юнацького чемпіонату України з баскетболу. Сьогодні у Палаці спорту «Новатор» змагалися команди з Маріуполя та Дружківки. Чи всі спортсмени у запалі гри пам'ятали про правила, бачила наша знімальна група. Маріуполець Олександр Айрік займається баскетболом з 2009 року. Розповідає, захоплення цим видом спорту перейняв від батька. Той і зараз дає хлопцю цінні поради перед кожною грою. Около 9 лет уже, 9-й год занимаюсь. Для меня это как игра, так важна для меня. Я играю и наслаждаюсь этим. Мне нравится, я люблю соревноваться, я играю за всю команду. И для меня это важно. Сьогодні на матч приїхали спортсмени баскетбольного клубу «Дружківка». Його гравець Дмитро Писаренко ділиться секретами підготовки до відповідального матчу. Перша стадія – це завжди розмінка, потім бігові упражнення, розмінка з м'ячом. Потом играем, и после этого анализ игры. К этой игре мы готовились по настановкам тренера, он нам рассказывал всякие тактики, как играть против этой команды. Після свистка на полі розгорнулося завзяте протистояння. Тренер з Дружківки погрожує зупинити гру та забрати своїх хлопців з поля. На його думку, судді наче не помічають явних порушень маріупольської команди. Проте арбітри мають у будь-якому випадку зберігати спокій, стверджує Владислав Кікоть. Дуже напряжена гра. Видно, що тренера хвилюються, переживають свою команду, але напряжена обстановка тут. Цього разу маріупольці здобули перемогу. Наступний матч наші хлопці гратимуть 15 листопада у Харкові. Євген Горб, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало».